Я тут живу. Ти що, де ти? Саме в цьому будинку напередодні обвалилася стеля. Сусіди одразу ж зателефонували до рятувальників. На місце події одразу прибули і патрульні поліцейські, які ось із завалів і врятували господаря будинку. Стеля обвалилась по обіді близько 3-ї години. Перше на місце прибули самі поліцейські, які також викликали медиків та рятувальників. Самі ж пішли до приміщення шукати потерпілих, які, за словами сусідів, могли опинитись під завалами. Вони пішли в той будинок, почали гукати чоловіка, але спершу він не відкликався. Потім він був при свідомості, звичайно, і сказав, де він є, і повідомив, що сам вибратися не може. Тому патрульні прийняли рішення розібрати ці дошки, які обвалилися, і витягти його звідти. Лише дивом чоловік не отримав серйозних травм, як тільки його витягли з-під дощок, медики його оглянули та надали допомогу. Згодом з лікарні він пішов сам. Окрім 47-річного чоловіка, у будинку мешкає його старенька мати. За збігом обставин її на момент обвалу вдома не було. В інакшому випадку, хто знає, чи вона б вижила. Щоб його витащити, то все на ньому було. Там закрите. Як кажуть рятувальники, будинок давно потребував ремонту, тож, ймовірно, його аварійний стан і став причиною обвалу. Будинок був знеструмлений, також там було відключено газу та водопостачання, давно вже не проводились ремонтні роботи, саме тому, скоріш за все, і виник цей обвал дерев'яних конструкцій стелі площею 20 квадратних метрів. Пані Валентина живе по сусідству, саме вона почала бити на сполох, розповідає, над будинком, де обвалилася стеля, 6-й рік тривають ремонтні роботи. Тож, припускає, стеля могла обвалитись і через будівництво. Чоловік хоче строїться, построїться. Ну, так строїться, що другі не пострадали. Представляєте, от якщо б не витащили, я взагалі, хорошо, що матері не було. Мать там така худа, ще й сліпає, так вона її б точно б задавила. Наразі у приміщенні стоїть шалений сморід, де в кімнаті про обвал стелі нагадують дошки. Приміщення оглянула комісія міської ради. Будинку понад 100 років, за яким належно не доглядали. А поза як його приватизували, міська рада не може на нього виділити фінансування, каже Ігор Фартушок. Воно не ремонтувалося, постійно підтікало. Але так як я не спеціаліст і побачив, що я побачив, дах в жахливому стані, всі балки перегнивши, крокви перегнивши, вся обрешітка там перегнивша. Можна очікувати, що воно почне валитися далі, ні вкладати якісь кошти для його підтримки, ні будь-яким іншим чином з ним поступати. Зараз врятований чоловік з матір'ю живуть у своїй другій квартирі. Істинні ж причини обвалу з'ясовують комісія ДБК та судові експерти.